В ефірі телекомпанії «Круг новини». В студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. До десятка здорових дерев вирубали ніччю невідомі на бульварі між провулками Каркашадзе і Дунаєва. Винні поки не встановлені. Столичний журналіст виявив в центрі Одеси невідгороджений котлован, куди в будь-який момент може впасти перехожий. Рішення господарського суду свідчить про самоуправство міської влади. Виставковий зал в Преображенському парку знесений незаконно. Варварське знищення дерев в курортній зоні триває. Невідомі вирубали частину скверу в районі Французького бульвару між провулками Каркашадзе і Дунаєва. Викликана на місце поліція нікого не затримала. Таку картину бачать всі, хто приходить в останні два дні по алеях скверу поруч з поліклінікою Міністерства внутрішніх справ. Територія нагадує лісоповал. Хто рубав, невідомо. Як це у нас заведено, подібні злочини скоюються вночі. Знищено до десятка дорослих здорових дерев. З 14 на 15 апреля місцеві жителі з цього дому, з переулка Дунаєва, 2 часа ночі услышали роботу бензопіл. Выскочили, в чем были, и увидели, что деревья уже лежат. Работали несколько лесорубов, которые при виде местных жителей рванули в переулок Каркашадзе и были таковы. Была тут же вызвана полиция и составлен протокол. Работал следователь, который опрашивал свидетелей. Говорят, что охранник в том доме ничего не видел, но в переулке Каркашадзе все в камерах. Так что при желании наша полиция легко разберется, кто откуда приехал, на каких машинах и чем пилил. 5 земельних ділянок, 0,4 гектара, передані приватним власникам 10 років тому. Коли міська адміністрація відмовилася безкоштовно віддавати суспільну власність під дачну забудову, претенденти домоглися цього через суд. З того часу землю неодноразово перепродавали. У 2012 році прокуратура домоглася скасування судового рішення, але не довела справу щодо розірвання договорів куплі-продажу до кінця. Є інформація про те, що 4 з 5 ділянок, 30 соток, продають під забудову за 1,5 мільйона доларів. Громадські активісти бачать в тому, що трапилося, частину відпрацьованої схеми із захоплення землі за участю чиновників мерії. Эта дорожка, которая идет, которая организована, на которую были затрачены городские деньги, она каким-то образом заканчивается именно вот на этом месте и не продолжается в нашу сторону. То есть она сворачивается. То есть очевидно, что те люди, которые организовывали это благоустройство, ну и подписывали и так далее, в том числе городские структуры, четко знали о проблемной ситуации, четко знали о том, что здесь будет производиться вот такое кощунство, удаление деревьев и отчуждение этой земли в дальнейшем в собственности строительства чего-либо. За численними фактами незаконної вирубки дерев в Одесі ще нікого не притягли до відповідальності. Це дає підставу погодитися з думкою громадського активіста про причетність чиновників до злочину. Олександр Виноградов, Денис Карнаухов, телекомпанія «Круг». Незважаючи на те, що в Одесі все частіше піднімається питання безпеки громадян, пов'язане з аварійним станом будівель в центрі міста, міська влада не чує одеситів. Весь трагізм ситуації вже оцінили і столичні ЗМІ. Київський журналіст Володимир Тимофійчук виявив в центрі нашого міста нічим не відгороджений глибокий котлован. Здається, тільки минулу п'ятницю одеські активісти черговий раз зробили спробу звернути увагу міської влади на ситуацію з аварійними будинками в центрі міста і тієї небезпеки, яку несуть шматки карнізів, що відвалюються для здоров'я та життя громадян. По Одесі стало небезпечно ходити, але не випадок, який трапився 1 квітня, коли голову одесит розтрощив, впавши з карніза будинка Ліми на шматок ліпнини, ні численні акції громадських активістів не привели до бажаного. Міська влада, як і раніше, глуха та німа і робить вигляд, що проблеми ці її не існує. Між тим, вона очевидна не тільки одеським активістам або одеським ЗМІ. Проблема ця впаде в очі і столичним журналістам. Так, київський журналіст Володимир Тимофійчук був буквально нажахан величезним нагородженим котлованом в самому центрі Одеси на спуску Марінеско. І тут ніяких парканів, ніяких табличок про небезпеку. Стоїть собі завалений будинок наполовину і от така от прірва. І не дай Боже, мама з дитиною десь на якісь на пару хвилин просто відволіче свій погляд, і дитина просто летить сюди в прірву. Подивіться, що тут відбувається. Ну це просто жах якийсь. Це Одеса.
Да? Не хотілося б говорити про погані речі в такому приємному місті, але це реальність. І я не знаю, куди дивиться мер цього міста. Це, мені здається, просто до якогось часу, поки не станеться лихо. От така от висота тут, ну метрів я не знаю, скільки тут, 20 може. Буквально в центрі міста. Це ж я хотів з вами поділитися. Буде у вас можливість, можете зробити репост, може там мер міста Труханов помітить це відео і зроблять якусь хоча б огорожу, якийсь паркан. До слова про паркан. Як зазначає автор відео, помітно, що колись він тут був, але, мабуть, сильно знадобився любителям металу. А можливо, комунальники саме його прибрали за непотрібністю. В Одесі вміють кудись дівати автентичну огорожу, та так, що потім її навіть на пам'ятниках архітектури не знайдеш. Втім, що є новиною для столичного журналіста, для одеситів давно доведений факт. Міської влади плювати на безпеку громадян. Господарський суд прийняв рішення, яке свідчить про самовправство міської влади. В ході процесу з'ясувалися скандальне знесення виставкового майданчика в Преображенському парку, проведена незаконно. Підприємство мало право працювати на ділянці. Суд слухав справу за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Піраміда Контракшн» до товариства «Платон М» з претензіями з приводу займаної території. Позивач стверджував, що відповідач використовував її незаконно і пред'являв свої права на ділянку. Для цього потрібно було визнати незаконним і договір на оренду майданчика між комунальним підприємством «Одеськ-Міський Зелентрест» і компанією «Платон М». І тут виявилося, що на момент укладення оспорюваного договору компанія-позивач ще не існувала. Таким чином, сама позовна вимога не має сенсу. Суд прийняв рішення залишити її без задоволення. Виходячи з цього, незаконно і розпорядження міськвиконкому про знесення виставкового майданчика компанії «Платон М». Суд признал наш договор действительным, и он на сегодняшний день действует, он заключен в рамках закона. Что можно сказать? Что все действия нашего дорогого горсовета были абсолютно не в рамках закона, то есть по беспределу, потому как договор сегодня даже суд признал, что он действующий. За фактом конфликту в Преображенському парку идут еще 5 судовых процессов, але мерія за сприяння банди тітлушок вже знесла паркан і змусила компанію «Платон М» припинити роботу виставкового майданчика. Поліція не перешкоджала. У той день під час зйомки репортажу на місці подій один зі злочинців напав на нашого оператора і розбив камеру. Винний поки не знайдений. По нашему заявлению абсолютно полностью поліція бездействует. И сейчас тоже придется писать заявление в суд о том, чтобы как-то притянуть нашу доблестную полицию к расследованию. Рішення суду фактично служить звинуваченням міської влади і може бути підставою для компанії «Платон М» звернутися з новим позовом про притягнення чиновників мерії до відповідальності. Олександр Виноградов, Денис Карнаухов, телекомпанія «Груп». В Одесі пройшов безмовний марш на захист прав дітей. Півсотні людей пройшлися по вулицях міста, розгорнувши в руках плакати із закликами зупинити і не ігнорувати насильство над дітьми. Аналогічні акції проходили і в інших містах України. Малюк, я поруч. Кілька десятків одеситів пройшли маршем по вулицях міста із закликами звернути увагу на проблему жорстокого поводження з дітьми в Україні. Жінки тягнули на привізі іграшки, які били і штовхали ногами. У деяких були заклеєні рти. Таким чином, учасники хотіли показати, що знаючи проблему насильства, багато хто просто мовчить, не намагаючись допомогти дітям. Організатори акції відмічають, щодня в Україні сотні дітей піддаються насильству в сім'ях. І частенько ці факти залишаються без уваги і за байдужість оточення. Офіційно за 2017 рік в Україні від домашнього насильства померло 12 дітей. Приводом маршу став страшний випадок вбивства дворічної дівчинки в селі Мильники Чернігівській області 20 березня цього року. Дівчинку до смерті забив товариш по чарці і співмешканець її матері. Ця подія потрясла усю Україну. В результаті розслідування було встановлено, що чоловік більше 2 місяців знущався з дівчинки і її 5-річної сестри. Тоді як мати і сусіди знали це, ніхто навіть не спробував звернутися в правоохоронні органи. Організатори акції говорять, що ця проблема існує давно і усій Україні. Кінцевим пунктом стала набережна Ланжерона, де учасники акції запалили 300 свічок на згадку про дітей, яких убили власні батьки. На кожній свічці було написано ім'я і вік загиблої дитини.
16 квітня в Одесі рано вранці на перехресті вулиць Кордонної і Карнюшина зіткнулися автобус «Мерседес» і вантажний автомобіль цієї же марки. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Одеси. За інформацією відомства, водій мікроавтобуса, рухаючись по вулиці Кордонній, не надав вантажівці перевагу в русі. В результаті зіткнення обидва транспортні засоби перекинулися. Після ДТП за медичною допомогою звернулися 11 осіб. Серед них – 6-річний хлопчик. Дитину доставили в лікарню з легкими тілесними ушкодженнями. Місцеві жителі стверджують, що на цьому перехресті з 4 годин ранку не працював світлофор, так як не було світла. Обставини аварії встановлює слідство. Діяльність першого в Україні проєкту зі швидкого розмитнення автомобілів «Автохаб», а також розробка та впровадження ряду законодавчих ініціатив у сфері оподаткувань. В Одесі підсумки діяльності за перші 5 місяців свого існування підвела Українська асоціація транспортної логістики «Південна Пальміра». Українська асоціація транспортної логістики «Південна Пальміра» була організована всього 5 місяців тому з метою підвищення якості обслуговування клієнтів, підвищення бізнес-стандартів захисту підприємців та вирішення виникаючих проблем спільно. На сьогоднішній день асоціація включає в себе більше 30 членів, в тому числі одне з найбільших підприємств Одеського регіону – «Євротермінал». Одним із пріоритетних проєктів, які розвивають асоціація спільно з обласною державною адміністрацією та митницею, пілотний проєкт поки єдиний в Україні, який зумів досить ефективно показати себе, це сервіс розмитнення автомобілів «Автохаб», який дозволяє швидко та якісно проводити митні формальності. В асоціації є три пріоритетних напрямку розвитку, пов'язаних зі зміною законодавства. Перше з них – вирішення проблеми подачі попередніх декларацій. Її рішення дасть на достатньо серйозне час сократити час розтаможки автомобілів. На сьогоднішній день ми вже отримали письмо из ДФС Украины о том, что эта проблема относится к ведению Министерства финансов, и в среду я буду презентовать решение в этой проблеме при в общественном совете при Министерстве финансов Украины. В якості експерта Українська асоціація транспортної логістики «Південна Пальміра» увійшла до громадської ради при Державній фіскальній службі України. Крім того, вона активно співпрацює з громадською радою при Одеській митниці. Також асоціація займається проблемою сертифікації МРЕО на автохабі. Так вийшло, що сервіс «Автохаб» знаходиться в зоні таможенного контролю. І для того, щоб розміщати там якісь сервіси, потрібно согласування. И до некоторого времени центры сертификации МРЭО, то есть возможности получить документы, то есть права, техпаспорт и номера, не было возможности из-за того, что не было согласования для нахождения там центра сертификации. И на сегодняшний день данное разрешение, благодаря работе и областной администрации, и Одесской таможни, и общественности, оно уже есть. И в ближайшее время, я думаю, что будет торжественное открытие центру сертифікації на «Автохабі». Ще один аспект розвитку – питання реорганізації та реформування в Державній фіскальній службі. У громадські ради, в тому числі при ДФС України, представлена відповідна програма. Є думка про передачу Державної фіскальної служби функцій правоохоронних органів, що в асоціації вважають неправильним, а також деякі нюанси пов'язані з проведенням незалежних експертиз. Крім того, представники асоціації «Південна Пальміра» відзначають, що, на жаль, на сьогоднішній день існує якась нездорова конкуренція між організаціями, в тому числі громадськими, яка в результаті призводить до негативних наслідків. Дійсно, существує некоторая конкуренція між общественними організаціями, асоціаціями, що є абсолютно недопустимим в нормальному обществі, тому що ми повинні працювати не на уничтожение друг друга, не на поливання грязью, а на а. наповнення бюджету, б. создания эффективных и прозрачных таможенных процедур и работать совместно с органами государственной власти. Завдяки Асоціації транспортної логістики «Південна Пальміра» тільки завдяки проєкту «Автохаб» за останні 3 місяці розмитнені декілька тисяч автомобілів, що принесло до бюджету близько 300 мільйонів гривень. Крім того, асоціація робить все можливе, щоб внести зміни в законодавчі нормативно-правові акти, які б змогли допомогти істотно підвищити наповнюваність бюджету. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі!
За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 квітня в Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 8-10, вдень 16-18 градусів тепла.